Дніпро забронював свою путівку до наступного раунду ще до цього поєдинку, навіть не перед останньому, а в четвертому турі групової стадії. Але тут можна було виграти перше місце. Був сенс от себе проявляти, Сергій? Ну, конечно, все-таки в Европе играют, во-первых. Во-вторых, ребята все, я читал интервью, все говорили, что мы едем выигрывать, мы едем играть. И, в принципе, по игре это было видно, по крайней мере, по первому тайму, что Днепр хотел чего-то добиться. Вот. Ну, не сложилось, и я думаю, что ничего страшного, в принципе, не произошло. Гол, Олеже. Не, ну здесь гол просто шедевральний. Думаю, вот этот гол... Давайте немножко... спитаємо зараз от центрального півзахисника. От, Ротань, коли віддавав передачу, бачив, що він віддає? А давав такі? Віддавав, звісно. Я віддавав? Ні, я між ротами. Дивився, він бачив спеціально, що між ногами футболіст? Ні, ну між ногами ні, але віддавав, вже грав, елементарно грав в стінку. Він просто поймав на шаги от защитника. Він десь почувствовав, що він вибросить, зробить шаг, і він направив. Вони друг друга розуміють з полуслова. А що ж тут? От, здесь, конечно, неприятно. Федецький відпустив, нещільно зіграв. Не доработал. Но он, наверное, где-то и не ожидал, что такую подачу можно дать. 2 метра зазора, а дают прям голову, прям в динамике. В шаг отдал. Здесь никак. В нашем чемпионате я да, не уверен, кто сказать. Такой мог. Европейские клубы не прощают. Кто мог бы исполнить такую передачу? Тут, Сергей. Бачите, Ротан ніби невдало якось так боком відбирав, з іншого боку Федецький так само зробив знову ж таки зазор. Федецький повинен був спочатку страхувати, от він повинен був ближче розположитися, ну і потім відвернутися. От, пацани, коли удар, він відвернувся просто, ну так не можна. Пробив і попав здорово, звісно. Ну, не можна, да, не відмітити, що він попав в дальній угол. Как... Воротар міг потягнути? Сложно очень. Ну, є таке правило, да. Ближня ошибка, да? Дальній – це нещастя, нещасний случай. Але з іншого боку, за меж штрафного майданчика будь-який удар – це все-таки воротар. Ну, да, воротарі самі говорять, що хороший удар в дальній, направив на сильний удар, тому тяжело було, його вини тут немає. Турнірна таблиця, де виступав Дніпропетровський Дніпро, давайте подивимося, ну, в принципі, знову ж таки, тут навпаки, тут от хто мав вийти, той і вийшов. Бачите, пасажир Пандурій, абсолютні пасажири в цій групі. Ясно, і ще, коли тільки формувалась група, було ясно, що от це дві команди, які будуть розігрувати перше місце між собою. Ну що ж, Дніпро минулого року вийшов з першого місця, цього разу з другого місця. Можливо, щось зміниться, можливо, піде на краще. Я вам хочу сказати, що всі 3 українські команди, які виступали в Лізі Європи, вийшли з другого місця. Тобто, ну, синхронно. Серед сіяних в нас виходить, що тільки Донецький Шахтар. Тому завтра суперники ми можемо отримати достатньо серйозних. Ну, що хотів би сказати про Дніпр, все-таки виден, очень очевидно, прогрес команди. З кожним сезоном видно, що команда прибавляє. І саме отрадно то, що от в якому сочетанні не виходять футболісти, видно почерк, видно рисунок. Нету такого, що грають в один футбол, потім во второй. Грає, ви погоджуєтеся? Ну, согласен. Согласен. Дніпр все-таки, да. І рівень чемпіонату ми вже всі відмічали. Показували дуже хорошу. Якщо спросити у болельщиків, то гра дуже імпонувала.